Сокіл займає у нас третє місце перед початком цієї зустрічі. 6 очок має команда Олега Мікульчика. Ну, а Білого Барсу на 4 очки менше. 2 очки у білоцерківців. Бачимо зараз символічне вкидання. Зробив Сергій Варламов. І 2 очки у Білого Барсу. Лише одна перемога у цьому сезоні. Перемога якраз у першому турі.